что мы немножко в идеализм, кажется, ушли. Я просто хочу уточнить одну вещь. Вот есть полно политиков, но когда они не знают, что говорить на вопрос, отвечать на вопрос, как возвращать оккупированные территории, они говорят, они вернутся, уже вернутся, подразумевается, сами вернутся, когда Украина станет реформированной, успешной европейской страной. Я не буду свое мнение на эту тему высказывать, хочу у тебя спросить, вот что это за риторика і наскільки вона чесна? Ну, насправді вона чесна в тому сенсі, що жодна людина психологічно не хоче повертатися в те місце, де їй погано. Да? І ми бачимо, що попит за українським паспортом став надзвичайно великим, коли ми отримали безвіз. Я хочу, щоб наступного року в Херсон полетів Ryanair, і багато хто з Криму зрозумів, що насправді важливо для кримчан. Дешево і зручно по всій Європі полетіти, власне, з України. Це багато є факторів, які можна зробити зручними, показати реально чорне і біле. І в залежності від спроможності держави це хотіти і могти зробити. Все. Но это же не вернет оккупированные территории, никакие реформы. Ну, знову ж таки, якщо буде сильна армія, вона, можливо, тільки зробити якісних реформ. Враховуючи насправді часто безалаберну політику Російської Федерації, в них проколів теж маса. Сьогодні в них це вийшло. Але вони хотіли всю Україну. Ну, то есть вот эта их нынешняя эйфория, она немножко обманчива. Я більш переконаний, що так. Я більш переконаний, що так. І насправді їхня спроба зробити з Криму чергову Кубу, вона глибоко помилкова за своєю суттю. Якщо б вони інвестували гроші в розвиток Криму, нам було б важче пояснювати мешканцям Криму, що відбувається в Україні, що відбувається в Росії. А так, люди, які зараз проживають на території Криму, яких фактично захопили в полон, вони бачать військові бази, 2-3 дороги, які зроблені збудований міст, але крім військової індустрії і державного апарату, жодні робочі нові місця не створюються. Ну да, но на самом деле они там строят жилье, но опять они завозят людей тоже. Абсолютно. Тобто це ж будується житло для приїжджих, а не для кримчан. І плюс нові робочі місця. Людина хоче знати, що вона закінчує університет, вона йде працювати. Коли половина Криму висихає, альтернативи немає. Коли відключення енергії, що є енергетичне місто, що немає енергетичного міста. Ні, от недавно було вже, да, пам'ятаю, причому на неділю. Весь півострів пішов фактично в ніч.